фактично за добу було здійснено перекопів більше 44 доріг. Овруччина піддавалася масовим авіаударам. Центр зайнятості було скинуто дві авіабомби вагою більше 500 кг. І коли Збройні сили відреагували по ворожих літаках, сім'я Можаровських загинула, де теж три авіабомби було скинуто на подвір'я і одна влучила в будинок. Країна посіпака, яка сьогодні допомагає путінській Росії. Я хотів би, щоб дійсно ще перед людьми вибачитися. Вітаю, я Дмитро Клименко, і зараз я знаходжусь у місті Овруч. Це найпівнічніша громада Житомирщини, фактично біля кордону з Білорусією. За підрахунками міської ради, по самому місту і селам, які поруч, росіяни завдали понад 70 авіаційних ударів. Як все це відбувалось, як громада відновлюється після російських бомбардувань, зараз ми поспілкуємось із міським головою Іваном Кородом. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть про 24 лютого. Як цей день почався і що відбувалось в ті години? Почули вибухи в районі села Виступович, Борутіно, в районі Радча, село Радча, це Народицький район. Ну, зрозуміло, що зразу, відповідно, стали організовуватися і забезпечувати ту необхідну безпеку, яку треба було здійснювати по захисту населених пунктів нашого району. Розуміло, що були залучені комунальні служби для перекопів доріг з працівниками лісових господарств. Практично за добу було здійснено перекопів більше 44 доріг, які знаходяться в лісових масивах. Тобто північна частина, так я розумію, північна і східна. Так, і в основному взаємодіяли із Збройними силами, з Національною поліцією, з прикордонниками по забезпеченню безпеки, недопущення ворога і евакуації населення. Чи була спроба заходу російських військ зі сторони виступовичів? Тому що в Київську область вони заходили фактично по Дніпру через Прип'ять, а виступовичі – це західніше. І чи була звідти спроба заходу? З сторони Виступович не було спроби, а з сторони Підгалля була спроба. Підгалля – це Єльський район Гомельської області, країна Білорусі. А який результат? Результат того, що ми своєчасно здійснили відповідні загороджувальні заходи і практично колона була не пропущена. Тобто через те, що ви перекопали, загородили, вони не зайшли, чи там була сутичка? Ми сутички, прямого контакту не було, тому що ми всі під'їзні дороги, які є зі сторони Білорусі на територію України, практично в перший день Збройними силами, це був 3-й батальйон 14-ї бригади, із працівника лісових підприємств, всю залучили техніку комунальних служб, лісових господарств і забезпечували конкретно роботу, загороджувальні заходи, затоплення, перекопи, канави для того, щоб не допустити ворога. І я впевнений, що більша частина спрацювала в цьому напрямку, таких заходів, вони дали свій результат. А якщо говорити про всю громаду, якщо говорити про ті бомбування і ракетні удари, які були в лісах, в полях, який це масштаб, яка кількість, чи можливо це порахувати? Ну і, звичайно, який результат цих бомбардувань? Перші авіаудари були нанесені Виступовичі, село Виступовичі, село Речичі Гладковицької громади. Безпосередньо перші дні з 24 числа, Овруччина піддавалася масовим авіаударам. І це дійсно, ви правильно назвали, це більше 70 ударів, які нанесені в межах населених пунктів. А за межами населених пунктів на полях, по лісових масивах практично вони не враховувалися. І коли Збройні сили відреагували по ворожих літаках, нанесли відповідні удари, то тоді і зменшилося. Але півтора місяця така загроза існувала. І саме більше було, це 6 числа на цьому місці, де ми знаходимося, це 6 після 2 годин ночі, потім після 21 години ночі, 6 березня, нанесли саме більше нищівні удари. До 6 березня ворог намагався знищити
газопостачальну станцію, намагався знищити електропостачальну станцію, критичну інфраструктуру. В загальному, що ми розуміли, практично у нас 28 багатоповерхових будинків пострадало, більше 170 будинків приватного значення пошкоджено, 28 об'єктів критичної інфраструктури. Центр зайнятості, було скинуто дві авіабомби вагою більше 500 кілограм. Сім'я Можаровських загинула, де теж три авіабомби було скинуто на подвір'я і одна влучила в будинок. Добре, розкажіть про ситуацію із селом Привар. Воно знаходиться на трасі Овруч до Київської області, як їхати, і в березні воно було атаковано російською авіацією. Наскільки тоді було завдано шкоди і яка ситуація там зараз? Ворог наніс три авіаудари, це було біля 7 ранку. Потім біля 10 ранку ворог наніс з гелікоптера безпосередньо наніс теж обстріли, де спалені будівлі, але Богу дякувати, що збереглися наші люди. І ми після авіаудару на другий день того ж дня забрали одну людину, а після авіаударів я з двома хлопцями Збройних сил і з добровільчого формування ми пішли в село і забрали всіх остальних людей. Ми встигли забрати до того часу, коли туди зайшов ворог. Яка ситуація зараз з укріпленнями, із інженерними спорудами? Ситуація змінилась із лютого? Порівнюючи з 24 лютим, вона на дві голови вище. І я впевнений на 100%, що якщо країна посіпака, яка сьогодні допомагає путінській Росії, разом з ворог буде намагатися проникнути на територію нашої громади, нашої України, ми достойно дамо відсіч. Всі люди разом з Збройними силами, з прикордонниками дадуть достойну відсіч і не допустять їхнє проникнення. Добре, давайте про відновлення. Ви називали статистику. Яка ситуація зараз? Я хотів би, щоб дійсно ще перед людьми вибачитися, але по будинках, які потребують капітального ремонту, реконструкції, практично не вирішено нічого. По квартирах залишається десь порядка до 20 квартир з усіх 400 квартир, які отримали пошкодження внаслідок ворожої агресії, залишається десь до 20 квартир, які необхідно засклити, вікна. А і то ці люди, які десь були відсутні, зараз вони приїхали, і ми стараємося ці питання позакривати. Позакривали критичну інфраструктуру щодо покрівель, щодо скління блоків. І позакривали приватних будинків, які підлягають поточному ремонту. Ну, але тут я хотів би щиро подякувати Віталію Івановичу Бунечку, Наталі Віталіївні Остапченко, Інні Вікторівні, тому що вони дуже багато допомогли. І ці роботи, якщо що стосується реконструкції капітального ремонту, я думаю, що на рівні держави вони теж будуть почуті. Ці звернення для того, щоб теж тим людям допомогти. Тому що ви бачите сьогодні за моєю спиною люди самотужки відновлюють свої будівлі. Чи правильно я зрозумів, що витрати на матеріали покривають із бюджету, а громада бере на себе власне роботи? Ні, ми не тільки витрати беремо на себе, не тільки роботи. Сьогодні область повністю нам закриває скління вікон, пластики вікна і такі дерев'яні вікна. Але ми ще виконуємо роботи силами комунальних служб, силами старост, прибиральників є. Ми гуртуємося, маємо такі бригади і ми допомагаємо. Є підтримка наших західних партнерів, зокрема Естонія оголосила про те, що допоможе Житомирщині відновити певні об'єкти. В Овручі це буде дитячий садок. Я би ситуація? Розділив саме більше сьогодні підтримка, це йде на рівні держави, на рівні обласної державної адміністрації по відновленню робити. Це саме більша підтримка. Потім іде бюджет міської ради, де ми силами комунальних підприємств своїми силами допомагаємо, але опять же тут допомагає область, тому що нам дають шифер, будівельні матеріали і трошки ще нам допомагають і наші лісові підприємства.
По садочку Естонії у нас практично зроблений проєкт, відведена земельна ділянка. Зараз підводяться інженерні комунікації, ми можемо їх побачити. Зараз Естонія вже проводить торги на підрядну організацію на стадії завершення. І я думаю, що десь на початку листопада почнеться будівництво садочку. Естонія, мабуть, саме більше в нас тут були і саме більше нам допомогли, допомагають. І я їм дуже-дуже дякую. Щоб зрозуміти систему фінансування, естонці самі проводять тендер, самі визначають підрядну організацію, самі їм платять, а вони лише тут працюють. Інженерні комунікації по підведенню до садочку громада бере на себе, інженерні комунікації, підведення ліній електропередач, зараз якраз нам виконують роботи обленерго. Всі питання під ключ, це все покладається відповідальність на нас, як на замовника, і безпосередньо на центр розвитку Естонії і підрядну організацію, яка буде виконувати роботи. Має відбутись презентація інвестиційного паспорту Овруцької громади. Сусідство із Білорусією вважається, ну, певною мірою загрозою. Як працюєте зараз з інвесторами? Що в цій презентації буде? Що ви пропонуєте? Які об'єкти? Залучення інвестицій по аграрному бізнесу, по деревопереробному бізнесу, по інших таких важливих напрямках, як заготівля ягід, грибів. І зрозуміло, що ми інвесторам пропонуємо будівлі комунальної власності, які сьогодні у нас є. Ми стараємося сьогодні презентувати свої можливості гірничодобувної галузі, лісової галузі, інших, для того, щоб все-таки нас люди бачили в інформаційному плані і мали наміри вкладати кошти. У березні місяці нам компанія UPG, Володимир Миколаївич Петренко, допоміг пальним, щоб ми могли підняти все-таки можливість нашого аграрного бізнесу, щоб посіятися, щоб обсіяти всі площі і зібрати урожай. І це у нас вийшло. Дуже було важко в квітні місяці запустити підприємство. Це було дуже складно. Добре, на завершення питання. Весною громада приймала рішення, фактично звернення з приводу до прихожан Української православної церкви Московського патріархату з приводу того, щоб люди приймали рішення про вихід чи не вихід, про перехід до іншої церкви, чи щоб цей процес розпочався. Які результати? Ті повноваження, якими сьогодні володіє Овруцька міська рада, вона виконала своє звернення. Звернення було чітко доведено до релігійних конфесій. Ну, але як ми розуміємо, що згідно чинного законодавства, кожна релігійна громада, вона має право на самостійність, на автономію. І вважаю, що силовим способом такі питання не вирішуються. Воно має вирішуватися на рівні, на законодавчому рівні, на рівні держави, на рівні парламенту. Це була розмова з міським головою Овруцької громади Іваном Кородом про те, як громада жила всі ці місяці, які наслідки російської агресії, а також про те, які плани в громади на розвиток, зокрема, економіки. Я Дмитро Клименко, залишайтесь із Суспільним.